9 листопада у Великій Лаврській дзвіниці Києво-Печерської лаври відбулася церемонія нагородження переможців акції «Сім чудес України. Історичні міста та містечка». Акція стартувала у березні 2016 року. 1 червня серед усіх заявок на участь від представників місцевих громад, громадських організацій, туристичних компаній, вищих навчальних закладів тощо, оргкомітет відібрав 21 фіналіста, які протягом літа-осені мали можливість презентувати для журналістів та громадськості свої міста, щоб позмагатися за звання переможця. Презентація нашого міста відбулась 23 червня. Паралельно з презентаційними прес-турами відбувалося інтернет-голосування на офіційному сайті акції та анкетування експертів. Слід зазначити, що за результатами інтернет-голосування Біла Церква посіла друге місце. Переможці визначалися за сумою результатів інтернет-голосування та опитування експертів 50 на 50. До числа 100 експертів входять керівники національних заповідників, музеїв, кафедр туризму вищих навчальних закладів України, науковці та експерти у галузі туризму, представники туристичних компаній, що займаються внутрішнім туризмом. Отже, за сумою результатів інтернет-голосування та анкетування експертів, оргкомітет визначив міста-переможці, серед яких і наше місто. Місто Біла Церква. На церемонії нагородження був присутній білоцерківський міський голова Геннадій Дикий, який отримав почесну нагороду переможця акції. Її вручив член оргкомітету, генеральний директор Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника Любомир Михайлина. Крім Білої Церкви, у списку переможців – місто Бердянськ Запорізької області, Галич – Івано-Франківська область, Диканька – Полтавська область, Канів – Черкаська область, Ніжин – Чернігівська область та Хуст – Закарпатська область. Крім того, оргкомітетом було визначено 3 спеціальні номінації для міст, що мають значний туристичний потенціал і зацікавленість місцевої громади у розвитку своїх населених пунктів. Спеціальними номінаціями було визначено місто Бердичів Житомирської області, Жовква Львівської області та Теребовля Тернопільської області. За словами голови оргкомітету Миколи Томенка, реально переможцями цієї акції є 10 міст, оскільки про усіх них в наступному році будуть відзняті фільми та виготовлена різноманітна поліграфічна продукція. Таким чином, інформаційна та просвітницька кампанія туристичної привабливості